Новини в прямому ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття». У студії працює Вероніка Мороз. Вітаю. У цьому випуску ми розкажемо про таке. 100-метровий стяг пронесли Ужгородом в День Соборності. 15 літрів крові зібрали сьогодні на станції переливання в Ужгороді під час благодійної акції. Далі детальніше. 100-метровий стяг пронесли Ужгородом учасники ходи, присвяченої Дню Соборності України. Розпочалося святкування о 12-й годині з покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка на площі Народній. Як все відбувалося, бачила Мирослава Жабей. Хода із 100-метровим прапором розпочалася з площі Народної в Ужгороді після покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. Я прийшов зі своїм другом, щоб понести прапори, як за Україну волювати, щоб вона була єдна. Сьогодні ми уважили історичну подію, сторіччя з Луки, УНР і ЗУНР. Це наш громадський обов'язок. Для мене це відповідальність велика, свято. І для мене це честь, що я маю можливість долучитися до цього свята. Я щороку ходжу, несу прапор єднання. Я громадянка України, патріотка України. Далі учасники йшли набережною Незалежності до пішохідного мосту. Там вони утворили ланцюг єднання, тримаючись руками за стяг. Прапор, який несли учасники, виготовили у 2016 році до Дня прапора України, каже заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Ярослав Галас. Просили, щоб його зшили швачки Закарпатської обласної організації товариства глухих, це в Ужгороді. Не привезли, я не пам'ятаю скільки, але ціла бригада, і протягом тижня вони зшивали цей прапор. Пам'ятаю, що кілометр ниток на це пішло, і з тих пір ми щороку по кілька разів його використовуємо. За словами Ярослава Галаса, участь в ході взяли більше тисячі людей. 15 літрів крові зібрали сьогодні на станції переливання в Ужгороді під час всеукраїнської акції «Ланцюг милосердя». Її приурочили до Дня Соборності. Про це розказала завідувачка відділення комплектування донорських кадрів обласної станції переливання крові Марія Фантич. Як це відбувалося та скільки людей долучилося до акції, розкаже Оксана Ушакова. Лілія Степанчак розповідає, чому вирішила долучитись до акції «Ланцюг милосердя». Я дуже пишала своєю бабусею все дитинство через те, що вона почесний донор і все дитинство хотіла бути, як вона. І в нашій сім'ї це популяризувалось. Я вирішила долучитись того часу, як мені було 18, і до зараз. Лідія та Ганна вирішили здати кров, коли дізналися, що всеукраїнську акцію «Ланцюг милосердя» влаштують у День Соборності. Вважаю, що це обов'язок кожного свідомого українця, кожного громадянина. Якщо ми маємо можливість, нам дозволяє стан здоров'я, чому б не допомогти тим, хто цього потребує. День Соборності – це єднання однієї частини України з іншою. Ну, а кров, вона теж тече у нас у всіх українцях, нас об'єднює. До всеукраїнської акції «Ланцюг милосердя» долучилося 12 обласних центрів України, розповіла організаторка Оксана Брунцвик. Нестача крові в Україні у всіх областях є завжди, і це є такою великою досить проблемою. І метою є якраз і з одної сторони допомогти людям, які цього потребують, і заповнити запаси станції переливання крові у всіх обласних центрах, і от таким способом об'єднати Україну, адже День Соборності сьогодні. І мені це дуже приємно, що наші молоді люди отаким чином виявляють свою готовність допомогти, свою свідомість. Ці акції нам допомагають у забезпеченні хворих кров'ю, а наразі у нас ситуація, в принципі, стабільна. Достатньо є крові, але ми, завдячуючи цим акціям, можемо зробити певні і запаси. Впродовж 3 годин акції «Ланцюг милосердя» 31 донор здав кров на станції переливання в Ужгороді. Так змогли зібрати 15 літрів крові.
Трьох іноземних студентів відрахували з Ужгородського національного університету. Правоохоронці підозрюють їх у дрібному хуліганстві, а одного із них також у водінні у стані алкогольного сп'яніння. Сьогодні близько 16-ї години в ректораті УЖНУ відбулася зустріч керівництва вишу та представників Нацполіції щодо обставин цієї ситуації. Ректор УЖНУ Володимир Смоланка коментувати ситуацію на камеру нашому телеканалу наразі відмовився. У розмові з нашим журналістом факт відрахування підтвердив. Офіційне клопотання щодо відрахування студентів передали до Міграційної служби Закарпаття сьогодні близько 16-ї години. Про це повідомила речниця Міграційної служби Закарпаття Ольга Поштак. Всі троє є громадянами Йорданії і всі троє на законних підставах перебували в Україні. Тобто вони заїхали в Україні на студентській візі. Далі за клопотанням університету були документовані посвідкою на тимчасове проживання в Україні у зв'язку з навчанням. Далі ці іноземці мають 7 робочих днів для того, щоб знятися з реєстрації місця проживання і покинути територію України. Якщо протягом цього часу, тобто 7 робочих днів, вони не покинуть територію України, вони будуть примусово повернені до країни свого походження. Представники Нацполіції склали на трьох громадян Йорданії адмінпротоколи. На водія за керування в стані алкогольного сп'яніння, також за керування без відповідних документів, також на учасників нічного інциденту складено адмінпротокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. Нагадаю, інцидент трапився 19 січня в Ужгороді. Це відео опублікували на ютуб-каналі «Карпатська Січ». На ньому фігурують троє громадян Йорданії. Наразі наші журналісти шукають контакти цих студентів, аби дати можливість висловити їхню позицію щодо інциденту. Україна та Угорщина продовжать співпрацю у сфері транспортного сполучення та розбудови дорожньої інфраструктури. Про це сказав посол Угорщини в Україні Іштван Ідярто під час зустрічі з головою Закарпатської обладміністрації Геннадієм Москалем. Зустріч відбувалася за закритими дверима. Представникам ЗМІ дозволили знімати лише початок спілкування посадовців. На початку цього року відбулися позитивні зрушення в угорсько-українських відносинах. У нас спільні з Україною цілі, у нас багато схожих проблем. Угорщина готова сприяти європейській інтеграції України. Військовий оркестр 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України зі Львова дасть концерт в Ужгороді. Про це повідомила директорка Департаменту культури Закарпатської обладміністрації Оксана Бабунич. За її словами, оркестр Нацгвардії виступить в Ужгороді вже вдруге. На минулорічному виступі зібрали повну залу слухачів. Концерт проводять в рамках щорічного різдвяного туру військового оркестру містами Західної України, де розташовані підрозділи Нацгвардії. Музиканти виконають різдвяні колядки, народну та класичну музику України і зарубіжжя, а також світові хіти в оригінальному звучанні. Відбудеться концерт у четвер 31 січня в обласній філармонії. Початок о 18:30. Вхід вільний. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 21:00. На все добре.